Чи беруть у Борисполі хабарі, нам розповів голова Бориспільської партійної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Дмитро Гопанчук. До нас доводяться певні скарги. Є місце корупції у Борисполі, вони розглядаються, я думаю, найближчим часом ви дізнаєтесь про них. 28 травня у Бориспільській міській раді за ініціативи партії «Блок Петра Порошенка» відбувся семінар юридичної протидії корупційним схемам. Він мав за мету юридично підковати громадян, щоб вберегти їх від обману нечистих на руку чиновників. Або слабка обізнаність населення, чи то юридичної особи, чи то фізичної особи, тягне за собою можливість проведення або вчинення корупційних дій проти цих осіб з боку держслужбовців, які грішні на цю справу. Дмитро Гопанчук розповів про загальні принципи корупційного обману як фізичних, так і юридичних осіб у держустановах. Затягування часу провокує на те, що бізнесмен або фізична особа йде на те, що йому краще витратити певні кошти, скажімо так, на хабар, і отримати це за декілька днів. Окрім таких пасивних методів корупційної провокації, існують і більш небезпечні для простих громадян хабарницькі схеми. Певні рішення мають якісь негаразди там у будівництві або якісь недоліки, те, що має інспекція встановити і вказати на те, що потрібно усунути даний недолік. Але за певні кошти це може бути непоміченим з боку держслужбовця. Дмитро Олександрович запевняє, що ні за яких обставин не можна допускати, щоб корупціонерам минулої влади зійшло з рук неодноразове порушення законів України. Наша мета, скажімо так, виявити поточних діючих корупціонерів, які обіймають посади на даний час. Але не омине і тих, хто вчиняв корупційні дії, корупційні схеми, ставив підписи незаконні на певних дозвільних документах у минулому, за часів, скажімо, як зараз прийнято казати, там минулої влади. Там. Проте кожному громадянину нашої держави, незалежно від статусу та заможності, варто пам'ятати, що хабарі будуть брати до тих пір, до яких їх будуть давати. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал «Бориспіль».